Узбаражі організували екскурсію для родин, які переїхали сюди з гарячих точок. Дітям та їхнім батькам показали місцевий замок. Екскурсію провела Тетяна Трікон. Назва міста походить від слова «збирати». Збереж, так як тут князі збирали своїх воїнів, ідучи в походи. Тетяна Трікон каже, коли почалась повномасштабна війна, замок закрили, він не працював 50 днів, а тепер знову приймає відвідувачів. Харків'янка Юлія Стрельцова разом із сім'єю живе у Збаражі від березня. На екскурсію до замку прийшла разом із 6-річним сином Даміром. Вони оглянули картинну галерею, а також відвідали підземелля, де зберігаються знаряддя, які використовували для тортур. Приємно зануритися в часи, які вже давно минули, і дитині дуже було пізнавально, і з такою цікавістю я навіть не очікувала, що він так сприйме екскурсію. Мені тут сподобалось. Запам'ятав якось стол з шипами. І його казняти і там сидіти дуже боязно. Відвідала екскурсію й Катерина Лебедєва з 6-річною донькою Анною. Каже, вони теж приїхали з Харкова. Я рада, що в нас в Україні є такі замки, що вони їх відбудовують, що можна подивитися на ці меблі 18-го століття, які так роблять, що вони до нашого часу залишилися. На екскурсію прийшли 16 дітей з батьками, розповів співорганізатор Юрій Мархивка. За його словами, це переважно жителі Харкова, але були також переселенці з Херсона. Анастасія Чечко, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.